Вітаємо вас. Час новин на нашому телеканалі. В студії працює Ірина Гелюк. Поговоримо про головні події дня, що минає сьогодні у випуску. Застережні заходи. Через епідемію грипу у черкаських школах подовжили карантин. Врятувати обласний театр. Актори та громадськість об'єднують зусилля, щоб зібрати гроші на його реконструкцію. Ланцюг єднання. У Черкасах відзначили День Соборності та річницю Акта Злуки Української і Західноукраїнської Народних Республік. Контрабанда за ґратами. Про боротьбу із постачанням заборонених речей ув'язаним ексклюзивно журналістам ЧСН розповіли пенітенціарники. У черкаських школах ще на тиждень до 30 січня продовжили карантин через епідемію грипу. Її оголосили у місті 21 січня. Також на інший час перенесено проведення масових, розважальних і спортивних заходів для школярів. В обласному центрі уже зафіксовано 4 смертельні випадки від вірусу А, H1N1. Це захворювання лікарі діагностували ще у 17 осіб. Загалом по області епідпоріг уже перевищено на 37%. Про це повідомляють у санітарно-епідеміологічній службі області. І детальніше про ситуацію із захворюваністю на грип в області ми поговоримо із головним державним санітарним лікарем у Черкаській області Вірою Григорівною Чиж. Доброго вам дня. Доброго дня. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Хотілося б саме від вас почути, чи йдеться про епідемію грипу в області. Ми, відповідно до наших повноважень, кожен рік починаємо моніторити ситуацію саме під час підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип. І цей підйом у нас розпочався з минулого року, 40-го тижня. І при щотижневому аналізі захворюваності ми спостерігали поступове збільшення показників захворюваності. До нового року процес значно не відрізнявся від років попередніх, але на початку року ми відмічали поступове за 3 тижні збільшення захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. З одного боку, це пов'язано з тим, що люди були збентежені тою інформацією, яка надійшла з телебачення, інтернету про випадки, літальні випадки в Одеській області, в Краматорську. З другого боку, ми і прогнозували, як зазвичай, після нового року йде збільшення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І ми розпочали щоденний аналіз захворюваності. І на сьогодні ми можемо констатувати той факт, що в області перевищений епідемічний поріг захворюваності, і вже рішенням комісії ТЕБ та НС сьогоднішнім числом вводяться з 25 числа обмежувальні заходи по всій області, на території всієї області, які передбачають припинення навчального процесу, заборону масових заходів і певні заходи в лікувальних закладах, в закладах торгівлі, громадського харчування, ну і всіх на промислових підприємствах і таке інше. Сьогодні стало відомо, що навчальний процес у черкаських школах призупинено ще на тиждень до 30 січня. Так, от рішенням комісії ТЕБ та НС припиняється навчальний процес 25 лютого до 25 січня до 1 лютого. В залежності від того, які будуть показники захворюваності, як буде розвиватися ситуація, тоді будуть прийматися міри, рішення, звичайно, щодо подальших обмежувальних заходів. А це ви сказали щодо області. А якщо коротко про ситуацію в обласному центрі? Ну, що стосується обласного центру, я не можу сказати, що ситуація якось відрізняється від той, що в області. Такі ж самі тенденції показників, така ж сама. Я можу сказати, що, звичайно, як і в області в цілому, так і в місті Черкасах, десь на рівні 50, ну, коливаються ці цифри, 60% по щотижнево хворіють діти. І показники госпіталізованих також такі ж самі, як в цілому і по області. Що стосується літальних випадків, то ми можемо сказати, що у нас в області ми підтвердили лабораторно, наша вірусологічна лабораторія підтвердила лабораторно 6 літальних випадків грипу А, H1N1, тобто грип пандемічний. І скажіть, будь ласка, до яких ще застережних заходів ви б рекомендували вдатися нашим черкасцям і жителям області для того, щоб запобігти погіршенню ситуації?
Ну, багато людей вже, мабуть, і чули із засобів масової інформації, але я хочу ще раз наголосити на тому, що саме основне в даний період – це при перших ознаках захворювання не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря. І от ті показники за останній тиждень великої кількості звернень людей говорять про те, що люди дослуховуються до тих порад для того, щоб уникнути от тих важких ускладнень, які характерні для цього грипу. І, звичайно, дотримуватися тих рекомендацій, про які також неодноразово вже говорили, вони дуже легкі, а в той же час вони можуть бути ефективні. Це, звичайно, і дотримання правил особистої гігієни, це провітрювання приміщень, це збільшення кратності вологого прибирання приміщень, це, звичайно, раціональне харчування, наскільки можливо цього добиватися. І от такі загальні рекомендації, заходи. Ну і, звичайно, не треба знаходитись, незважаючи на погодні умови, знаходитись постійно в приміщеннях. Треба також забезпечити прогулянки на свіжому повітрі, але відповідно до температурного режиму. І, звичайно, забезпечити одяг відповідний температурі і не допускати переохолодження. Так. Дякую вам. Нагадаємо вам, шановні глядачі, що ми говорили про грип із головним державним санітарним лікарем у Черкаській області Вірою Чиж. Продовжуємо випуск. Допоможіть врятувати Черкаський театр. І з таким закликом до українців звертаються відомі актори. А гроші для відновлення згорілого храму мистецтв збирають навіть дітлахи у садочках. Поки владці думають, де взяти більше 100 мільйонів на реконструкцію приміщення, актори благають допомогти назбирати хоча б на перекриття даху. Жива музика раніше тут лунала щодня, а нині згорілий рояль ледь видає декілька звуків. Тепер свої інструменти тут налаштовують лише будівельники. На даху вже декілька тижнів тривають підготовчі роботи. Та коли аварійну споруду таки накриють, щоб захистити від дощу та снігу, точно невідомо. Прибирають пошкоджені цегляні стіни і бетонні для майбутнього перекриття даху. Коли буде це майбутнє перекриття даху, велике питання, тому що, як мені сказали в облраді, в обладміністрації, що тільки в березні, можливо, почнеться знову розглядатися питання стосовно виділення коштів. Виділені з держбюджету майже 16,5 мільйонів гривень освоїти обласна влада не встигла, адже гроші надійшли за тиждень до кінця року. Кошти довелося повертати до скарбниці. Проектувальники хвилюються, чи дочекається аварійна споруда, поки чиновники пройдуть друге коло бюрократичної тяганини. То якщо зараз не законсервувати, вона постоїть ще пару років, буде те саме, то воно все время буде руйнуватися. І тоді може таке вийти, що потрібно буде зняти цілий етаж. Я не знаю, тому що як поведе себе, ніхто сьогодні не може сказати. Актори ж без діла не сидять. Восени створили благодійний фонд для порятунку Черкаського театру. На його рахунку вже майже 96 тисяч гривень. Гроші збирали колеги з інших театрів, дітлахи у школах і просто небайдужі до мистецтва. Найбільше, як кажуть, запам'ятовувались ті надходження, які були від людей, просто від простих людей, які навіть за межею бідності. От бабуся приносила, вона принесла 100 карбованців, просто залишила у чергового, і почали казати, що є рахунок фонду. Вона каже, я не розбираюсь, я не зможу цього, каже, заповнити ні квитанцію, нічого. Я хочу просто допомогти. Допомогти врятувати Черкаський театр закликають і українські зірки. У невеликих роликах вони звертаються до усіх небайдужих. І ми впевнені, що в Черкасах нет равнодушних людей, не тільки в Черкасах, а по всій нашій країні, які допоможуть вам відновити цей храм, в якому ви будете творити багато-багато років. А, як говориться, друзі познаються в біді. І ми віримо, що рано чи пізно ви обретете стіни вашого храму іскусства, які будуть ще краще. Театрали сподіваються, що спільними зусиллями їм вдасться назбирати хоча б на перекриття даху згорілого театру, поки влада виділить решту необхідної суми. За кожну витрачену копійку обіцяють публічно звітувати та робити усе, аби подарувати друге життя своєму єдиному в області музично-драматичному театру. Ми дуже вдячні всім за підтримку і дуже хочемо, щоб ця підтримка продовжилась, щоб до неї підключилися і меценати, і бізнесмени, тому що театр – це загальна справа.
Ірина Васюр, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Українським військовослужбовцям підвищили зарплату. Як повідомив військовий комісар області Євгеній Курбет, цього місяця мінімальна зарплата солдата склала 7 тисяч. Залежно від вислуги років та військового звання виплати збільшуються. Також змінено порядок нарахування так званих бойових коштів. Передбачені також у разі загострення конфліктної ситуації у зоні АТО виплати за успішне виконання бойових завдань, за безпосередню участь у бойових зіткненнях, премія при демобілізації. Зберігаються виплати за знищення виконання завдань підрозділами або військовослужбовцями за знищення техніки ворожої, танки, літальні апарати, БТРи. Це все зберігається. Наркотики у зубній пасті, сім-карти у батонах, спирт у лимонадах. До яких тільки хитрощів не вдаються громадяни, аби передати заборонені речі у місця позбавлення волі. Більшість контрабанди знаходять під час перевірки передач ув'язненим. Як ліквідують шляхи її постачання та до яких неординарних способів вдаються самі в'язні – дивіться далі. Вішалка для верхнього одягу розбирається, розкладається і дві виборочки під мобільний телефон або під інші заборонені предмети. Засуджені використовують навіть книжки релігійного змісту для переховування заборонених предметів, не нехтують і Біблією, тобі ж от. Наркотики, спирт, зброя, особисті телефони і навіть кольорові олівці – все це категорично заборонено у в'язниці. Начальник відділу і нагляду безпеки Черкаської виправної колонії Андрій Шимушовський розповідає, засуджених часто перевіряють на збереження недозволених речей. Самі ж в'язні вдаються до трюків, щоб обвести навколо пальця наглядачів. Сім-карта до мобільного телефону, вона в розмірах невелика, її можна сховати під язиком, можна приклеїти скотчем до ноги. І під час обшуку треба бути дуже уважним і пильним, щоб можна було знайти її, відклеїти, тобто на скотчі приклеїть між лопатками, до рук, між пальцями. У цьому кабінеті молодших інспекторів навчають знаходити контрабанду. Прийоми обшуку відпрацьовують на Івані Івановичу і детально вивчають кожні сантиметри на макеті території колонії. Часто заборонені речі намагаються перекинути через паркан з колючим дротом. Багато способів доставки, з якими ми їх теж знаємо і постійно контролюємо це все. От один із цих способів навіть в яйця засовували наркотичний засіб. Телефони, гроші, то це в основному на авось. Тобто авось, раптом вийде, а може не замітять. Якщо це стосується наркотичних засобів, то там люди вже, скоріше всього, мотивовані, і вони це все знають і свідомо йдуть на порушення. Кожен ув'язнений має право отримувати від близьких за один раз передачу, що важить до 30 кілограмів. Дозволені харчі та білизна. Оксана Луценко нещодавно у батоні знайшла приховану сім-карту. Інспектор показує, як перевіряють продукти на вміст заборонених предметів. Якщо сигарети, то сигарети ми теж всі розпаковуємо, стивимося, дивимося по бокам теж. Якщо це, допустимо, лимонад, ми стараємося його перевірити на наявність, тобто не виявлено там спирту чи ще чогось. За спробу передачі заборонених предметів до виправної колонії громадяни несуть адміністративне покарання. Якщо ж приносять наркотики, самі можуть потрапити за грати. Юлія Парпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин. Сьогодні, 22 січня, Україна відзначає День Соборності та 97-му річницю акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Масштабним флешмобом вшанували червону дату національно-свідомі черкасці, юнаки-юнки, пластуни, унсовці, соколівці і свободівці. На Соборній площі опівдні вони утворили живий ланцюг і наживо разом із хором «Канон» сотні голосів виконали український славень. Соколівка Єлизавета Казмірук щороку бере участь в ланцюгу єдності, адже переконана, так власним прикладом будить національну свідомість земляків і нагадує про історичні, важливі для кожного українця дати. Показати тим, що ми патріотичний народ, тим, що ми поважаємо свої традиції, свою націю, тим, що ми не байдужі до того, що у нас відбувається. Особисто для мене це дата єднання українців, які протягом своєї історії так багато сварилися, так багато чварилися, але перед обличчям спільної небезпеки попали з повід війська.
Цьогоріч організатори Черкаського ланцюга єднання вирішили змінити формат акції, пояснює студент-історик Антон Ведула. Якщо у минулі роки зустрічалися одразу на Соборній площі, то нині вирішили внести в це дійство ще більше символізму. Тож частина її учасників збирається біля Національного університету, а частина – на площі Богдана Хмельницького. Одна! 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 І це Україна! На марші до центральної площі міста учасники акції вигуками славили державу і її героїв. Вітали черкащан з річницею соборності та закликали приєднуватися до флешмобу. Щоб колони, які символізували УНР і ЗУНР початку минулого століття, а в нинішніх умовах Східну і Західну Україну, вирушили одна одній на зустріч і рівно о 12-й об'єднались на Соборній площі. Слава Україні! Героям слава! Рука об руку, плече до плеча. І нехай на Черкаській Соборній площі їх сьогодні сотні. В Україні небайдужих, національно свідомих тисячі. Такі живі ланцюги сьогодні синхронно створили у багатьох містах країни, аби продемонструвати назло ворогам Україна єдина і неподільна в думках і серцях, як і майже століття тому. Станіслав Шемет, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. Цього ж дня у Соборному сквері у Черкасах вшанували вартових соборності країни. Біля меморіалу полеглим героям-атовцям відслужили поминальний молебень. Як і їхні прадіди, ці сини черкаської землі вже на початку 21 століття боронили цілісність та недоторканність нашої держави. Заплатили за це найдорожчим життям. Владці, учасники війни на Сході і містяни поклали квіти до пам'ятника. Окупований агресором Донбас і Крим – це все ще Україна, відзначив голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко. І ці території обов'язково будуть повернені. А уроки історії варто пам'ятати, адже всі поразки були спричинені розбратом, а всі перемоги – це результат нашого єднання. В першу чергу прийшли пом'янути товаришів, а загиблих тут, власне, на цьому хресті двоє моїх товаришів черкащан. Ігор Бойко і Віталій Віргай. Власне, саме головне, з чого почалися наші останні події, це сьогоднішній день, це важлива дата пам'яті. Ми пам'ятаємо, що перші смерті на Майдані. Також минулорічні події військові також дуже багато життів наших хлопців забрали. Те, що сьогодні ми проводимо цей захід, вшановуючи наших героїв, які якраз боролися за соборність і незалежність України. І тому важливо сьогодні показати це наступному поколінню, як здобувалась по-справжньому незалежність нашої держави. І тільки пам'ятаючи нашу історію, знаючи наших героїв минулого і героїв сьогодення, ми і роблячи висновки з цього, особливо ті, хто працює у владі, тоді Україна може мати майбутнє. Він загинув в ім'я України 21 січня 1978 року біля могили Кобзаря. У такий спосіб висловив протест проти політики русифікації, яка здійснювалася в Україні. Йдеться про політв'язня, дисидента, героя України Олексу Гірника. У розпал русифікаторської акції Кремля він приїхав із Калуша, що на Івано-Франківщині, до Канева. Розкидав на Чернечій горі тисячі листівок. Після цього облився газом і підніс запальничку. Згорів заживо. Десятиліттями цей акт непокори режимові замовчували. Вже в добу української незалежності на місці загибелі Гірника посадовили кущ калини та поклали камінь. З нагоди 38-ї річниці цієї події канівчани прийшли туди, аби вшанувати видатного українця. Все своє життя він прожив із однією думкою, що колись Україна стане вільною і незалежною країною. І мені здається, що зараз дуже добре те, що про життя Олекси Гірника, про вчинок цей, що він зробив, про цей його подвиг, знає ще підростаюче покоління. Сьогодні, я думаю, не тільки ми вшановували Олексу Гірника,
а в його постаті ми вшановували всіх тих українських достойників, всіх тих патріотів України, які поклали своє життя за незалежність України. На цьому у мене все. Побачимося вже за тиждень, але спершу прослухайте спортивні новини у викладі Максима Гаптаря. І дочекайтеся прогнозу черкаських синоптиків. На все добре. Завершуємо інформаційний спортивний тиждень. Добрий вечір. Результати досягнення та новини у свіжому випуску ЧСН Спорт. Черкаське Дніпро в пошуках нового воротаря. За інформацією сайту Sport.Arena, черкаський клуб може підписати угоду з Максимом Кучинським. 27-річний голкіпер до цього виступав у ФК Полтава. Окрім цієї команди, футболіст встиг пограти у кіровоградській «Зірці», чернігівській «Десні» та інших клубах нижчих ліг. Нагадаємо, нещодавно черкаський Дніпро полишив воротар Віталій Мирний. У футболіста завершився термін дії контракту. Таким чином, нині у складі Дніпра є два воротарі – Орест Будюк та Андрій Лєнченков. Подвійна перемога. Черкаські мавпи на виїзді знову здолали «Волиньбаскет». Протягом трьох днів у Луцьку черкасці двічі зіграли з місцевим клубом. Глядачі побачили два рівних та результативних матчі. Клас черкаських мав дався в знаки. Команда і вдруге переграла волинян. Після непростого матчу кілька днів тому баскетболісти черкаських мав взялися до справи з перших хвилин. Команда зі старту скористалася своєю перемогою у класі і фактично вбила інтригу. У першій чверті підопічні Максим Міхерсона стрімко створювали комфортний відрив 25-16. Волиньбаскет гнув свою лінію із першого матчу. Команда спробувала триматися за рахунок триочкових, але на відміну від тієї гри, реалізація дальніх була не такою хорошою. Так мавпи позиційно перегравали суперника. Плеймейкери добре починали атаки і забезпечували партнерів точними передачами. Особливо вирізнявся Клим Артамонов. Захисник завершив матч із ефектним дабл-даблом – 11 очок, 12 передач. Сам баскетболіст не зовсім задоволений грою. Мы, наверное, сами себя удивили тем, что мы просто на каких-то детских ошибках давали держаться им в разнице в счете. И очень обидно, что до сих пор мы допускаем такие ошибки. Но мы уже провели анализ по сравнению с первой игрой. Сегодня в первой половине вроде как сделали выводы, играли неплохо, а потом опять Луцк начал своїм процентом попадання нас, звісно, опять почав догоняти. До кінця першої половини зустрічі волиняни почали нас доганяти мав. У команди знову пішов триочковий кидок, і рахунок скоротився до 14 очок – 49-35. Однак у потрібний момент черкаські мавпи знову здійснюють ривок. На старті другої половини команда відривається на відстань 21 пункта і фактично знімає питання про переможця. Але гравці Волиньбаскету і це відставання скоротили – до 6 балів. Та це вже не вплинуло на кінцевий результат. Мавпи спокійно довели матч до перемоги – 93-84. Не вдавалося спочатку якби підбадьорити команду, і, здається, і тайм-аути брали. Ну, я все-таки рахую, що сьогодні гру, можна сказати, ми провалили спочатку. І, напевно, що в цьому є вина і тренерського складу, не вгадали стартовою установкою. Були одні плани, вони не спрацювали. Друга перемога черкаських мав більш впевнена. Команда повністю переграла суперника на підбираннях та продемонструвала хороший відсоток влучання дальніх китків. Сьогодні краще, ніж в прошлій грі, в принципі, під щитом зігрались. В прошлій грі Стас Завадський, він хоч там і мав хорошу статистику, але грав недостатньо агресивно. Сьогодні він був агресивний. В принципі, сьогодні все вийшло в нападенні. По нападенню, в принципі, к ігрокам ніяких питань, ніяких претензій немає. В защиті там ми не повторили тих же ошибок, які зробили в першій грі, але зато совершили нові ошибки. Складний графік із трьох матчів за 6 днів завершився. Наступний матч черкаські мавпи проведуть 29 січня. У гостях команда зустрінеться із МБК Миколаїв. А вдома черкасці зіграють 4 лютого проти Біпи. Максим Гаптар, ЧСН Спорт. У Черкасах змагалися легкоатлети. У місті відбувся відкритий чемпіонат області у приміщенні. У змаганнях взяли участь понад 150 спортсменів. Це представники Черкас та районів області. Чемпіонат проходив у трьох вікових категоріях – дорослі, юніори та юнаки та дівчата.
Легкоатлети виборювали перепустки на всеукраїнську першість. У більшості видів серед кращих – легкоатлети Черкас. У командному заліку перемогла збірна обласного центру. А наприкінці січня черкащани змагатимуться в Запоріжжі на двох чемпіонатах України – командному та індивідуальному. На цьому фінішуємо, а свіжий випуск ЧСН Спорт дивіться у понеділок. Бажаю вам яскраво та по-спортивному провести вихідні. До побачення!